Ви знаєте, Європу лякає відсутність в Україні реформ, це раз. В Європу лякає шалена корупція в вищих ешелонах влади. Європу лякає офшорні скандали. Оце Європу реально лякає. І саме це може послугувати тим, що на політичному рівні вже починається коливання по санкціях. Але я повністю погоджуюся з Оленою, що насправді санкції – це реакція на порушення міжнародного права. Повертаючись до Мінських угод, про які тут багато говорять, насправді те, що відбулося сьогодні, це реакція на ту абсолютно неправильну, як вже очевидно для всіх, політику, яку веде діюча влада. Коли нам розказують, що іншого варіанту, крім Мінських угод, нема, ніхто цих Мінських угод не розуміє. Мінські угоди були підписані майже 2 роки назад, і навіть перший пункт цих Мінських угод не виконаний, це повне припинення вогню. А нам далі розказують, що це єдиний шлях, і шляхів більше нема. Тому мені здається, що для того, щоб позбавити навіть натяку от на такі речі, які відбулися, нам треба міняти нашу стратегію по поверненню Криму і по поверненню Донбасу. У нас губернатор Тука, будучи губернатором, публічно заявляв, що нема стратегії. Тільки людину перевели до Міністерства оборони, каже, ні, уже стратегія є, але вона ще не затверджена, то її повинні ще затвердити, перед тим розробити і потім обговорити з людьми. У нас не існує, на жаль, сьогодні на політичному рівні адекватної, реальної, серйозної стратегії повернення Криму і деокупації Донецької і Луганської області.